Олегові Сенцову вручили премію імені Сахарова. Церемонія нагородження відбулася у залі засідань Європарламенту у Страсбурзі. Там український режисер виступив із промовою. Говорив переважно про ситуацію на сході України та про анексований Крим. Українець став лауреатом нагороди ще торік, коли перебував у російській в'язниці. Нагадаю, премію імені видатного ученого Андрія Сахарова за свободу думки вручають за внесок у справу захисту прав людини. Є страна, которая сейчас, наверное, является самым большим еврооптимистом в мире, это Украина. Потому что для нас нет другого пути развития, другого выхода. Это для нас вопрос выживания как страны. Помните про тех ребят, которые прямо сейчас в камуфляжах. Вот с таким знаком, нашивкой на руке, находятся в окопах. Рискуют своей жизнью за нашу и за вашу свободу. Не забывайте про них, пожалуйста. Спасибо. Слава Украине!